настрій був, поки не прийшла мама та не сказала, що у нас сьогодні овочний супчик. Ну, зробила б шубку, я б там рибку повибирав, або олів'єшечку, я б колбаску повиколоплював. Можна салат цезарь зробити, я б там курочку захрумав. Ой, а вона своїм овочним супчиком. Ти зовсім за дітей не думаєш. Я ж аж худ, зблід, в обморок уже починаю падати. Ну, що це ти понадумувала? Може, передумаєш та зробиш голубців? Або перцю фаршированого. Чи на случай зроби котлеточок по-київських. Так, філешечку одіб'єш, масличку всерединку положиш, завернеш і в клярчик, а потім валіки пожариш і мені на тарілочку подасиш. А сама будеш їсти свій овочний супчик. Добренько, да? Дома